Мієчка розбила собі підборіддя. Відкрита рана. Зараз закриває. Надо зашивати. Їдемо в лікарню. Привіт, друзі! Ви на каналі AlexLog. Дякую за те, що завітали на мій канал. Хотів з вами поділитися такою не дуже, можливо, цікавою подією, але життєвою. Вчора Мія у ванні скользнулася і впала, розбила собі підборіння. Так розбила, що прийшлось викликати швидку. Вона приїхала через 10 хвилин і забрала Мію в лікарню. Сказали, що шви накладати там не потрібно. Приклеїли якийсь такий скотч лікарняний, я не знаю. Я там не був, це дружина була з Мією. Але потрібно бути обережним, особливо в ванні, дітям. Хоч у нас є коврик спеціальний, щоб не було слизько, але якось ми не встигли покласти цей коврик на підлогу. Ось, бачите, у нас у ванні ось така поверхня на ванній підлозі. І якщо сюди наливається вода, то вона така становиться слизькою, ця поверхня. Якщо, звичайно, пригати чи якось бігати на ній, то можна підсковзнутися. Те, що і сталося з Мією. Вона підсковзнулася і впала. Оце сюди вдарилася, взагалі страх Божий. Ми, звичайно, купили оцю штуку спеціально, щоб її класти на пол ванни, так? І коли кладеш на пол ванни, то він не такий слизький. Але не встигли покласти. І так от сталося. Тому обов'язково коврик в ванні має бути, має лежати перед тим, як діти, чи ви самі плануєте приймати душ, чи якось заходити взагалі в ванну, тому що це правило безпеки. Ось так. На такому досвіді вчимося. А діти, знаєте, забігають, пригають, скакають там, а потім бац, і таке от трапляється. Тому будьте теж обережні, слідкуйте за дітьми. Тому що, як кажуть, ніби ось був на очах, а через секунду раз-два побіг кудись і вже впав. Чи впала. От зараз тепер Мія з таким от бантиком ходить, а на підборідді в неї такий от спеціальний пластир. Сказали, що приходить тепер в лікарню через 2 дні на прив'язку. Запитали, я запитав, чи потрібні шви накладати. Вони сказали, що не потрібно, щоб менше було втручань. Якийсь такий, як я вже сказав, медицинський пластир, він допоможе зменшити ці всі, втручання медицинські в шкіру, щоб вона залишилась такою ж гладкою, як і була до цього. Такі от новини, не дуже гарні, але життєві. І ми повинні вчитися з цього і робити відповідні висновки. Ось такі справи. Тому дякую ще раз за те, що дослухали до кінця. Будьте разом з нами. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Ставте лайки. Шерте друзям, розповідайте про це. Дякую вам. Щасливої та скорої зустрічі. Мія, ви бачите? Ось так. Пум-пум-пум-пум-пум.